цьому світові з України місто Івано-Франківськ. Фестиваль «Червона рута» відкриває майбутні зірки. Обласний відбірковий конкурс у місті Івано-Франківську відбудеться 20 листопада 2010 року. Головна вимога участі – три пісні українською мовою та оригінальне творче обличчя. І жодних вступних внесків. Конкурс проводиться у жанрах – поп, рок, сучасна танцювальна, акустична музика, український автентичний фольклор. Подавайте заявки на участь у навчально-методичний центр культури і туризму Прикарпаття за адресою місто Івано-Франківськ, вулиця Незалежності, 12. Телефони для довідок 53 73 60 та 53 72 00. Телефони дирекції фестивалю «Червона рута» у Києві 091 307 30 52 та 066 880 38 32. Електронну адресу подано внизу у титрах. Заявки та анкети можна заповнити у районних та міських відділах культури. Вхід для глядачів вільний.